Наступне, що нам знадобиться, яке поняття, це поняття відхилення. Значить, нехай у вас є точка якась М0. Я її намалюю далі. Ось тут. Точка М0. Значить, що ми хочемо знайти? Ну, природня задача яка? Знайти оцю відстань, так? Знайти оцю відстань від точки М до прямої L. Зрозуміло, що відстань у нас шукається по перпендикуляру, да? Значить, як знайти оцю відстань? Що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Так, я оце приклад витираю, приклад ці написав, так? Да? Як нам знайти відстані точки М0 до прямої E? А все нам знову ж таки допоможе це рівняння. Можна що зробити? Побудувати вектор ОМ0. Побудувати вектор ОМ0. І знайти, що можна знайти? Проекцію аж вектор ОП. Породжуюсь пряму, да? То можна що зробити? Знайти ортогональну проекцію точки М0 на пряму ОП. Так? Знайти ортогональну проекцію. Це точка П. Знайти ортогональну проекцію. Це П велике, а це П маленьке. Знайти ортогональну проекцію, да? І тоді ось цей відрізочок М0, наприклад, хай буде К, буде дорівняти ось цьому відрізку ЛП. Це зрозуміло? Що ваше М0 К буде дорівняти відрізочку ЛП. Так? А що таке відрізок ЛП? Це відрізок ОЛ мінус який відрізок? ОП. Правильно? Це відрізок ОЛ мінус ОП. А що таке відрізочок ОЛ? Це проекція вектора ОМ 0 на вектор який ОП мінус модуль вектора ОП. Правильно? І так, як я намалював, оце дійсно буде дорівнювати довжині відрізка. А якщо точка М0 лежить ось тут, наприклад, М0, якщо лежить ось тут, в цій півплощині, то що у вас вийде? Оця величина буде якою? Від'ємною. Правильно? А ми шукаємо довжину цього відрізку. Так от дивіться, оцю величину називають відхиленням точки М0 від прямої L. Дельта. Пишеться як літера B, тільки хвостик вниз. Ну дивіться, каліграфічно показано. Як літера B, тільки хвостик вниз. Дельта. А
если мы все выражение в модуль возьмем, то мы разве не получим все готовую Правильно, ви отримаєте готову формулу, тільки якраз користь більше від цього, від цієї формули. А отут ми на цьому наше ізискання перериваємо, я тут напишу три крапки, а виходимо на ось цю величину. Оця величина дельта М0, L називається відхиленням точки М0, від прямої L. Величина дельта, оця називається відхиленням точки М0 від прямої L. Відхиленням точки М0 від прямої L. І тепер дивіться, якщо ми будемо міркувати так, як ми міркували перед цим, всі ці міркування такі ж самі виконуються, тільки що треба зробити? Ось тут написати, дописати індекс М0, да? То що ми отримаємо? Ну, якщо точка М0 має координати Х0, Y0, то ми отримуємо, що відхилення точки М0 від прямої L, це буде нічим іншим, як Х0 косинус φ плюс Y0 на синус φ і мінус P. А що це у вас таке? Нормальне рівняння прямої, в яку замість X і Y підставили координати точки M0. Да, ось ви можете порахувати відхилення. А тепер, чому я не хочу тут писати модуль? Чому я не хочу писати модуль? А тому, що насправді має місце якесь співвідношення. Якщо дельта відхилення точки М0 від прямої L додатні, то ми можемо про що сказати? Що точка М0 і початок координат лежать в різних півплощинах від прямої L. Да? Ну, схематично можна намалювати так. О, і ось М0. Да? Початок координати, точки М0 лежать в різних півплощинах відносно прямої L. Якщо дельта менше за 0, якщо дельта М0L менше за 0, то тоді точка О і точка М0 лежать в одній півплощині відносно прямої L. Навіть можна було б схематично трошки не так. Щоб було красивіше, перепозначимо ось таким чином. Тут різних О, L, М0, да? Ось так. А тут буде О, М0, L. Тобто вони лежать в різних півплощинах відносно прямої L. Тут вони лежать в одній півплощині відносно прямої L. І врешті-решт третій випадок який? Якщо відхилення дорівнює нулю, тоді очевидно точка М0 лежить на прямій L. Тоді точка М0 лежить на прямій L. Ну і знову ж таки, для на практиці ми завжди будемо користуватися саме відхиленням. На практиці завжди будемо користуватися саме відхиленням. А для того, щоб зафіксувати оцю ідею, ми скажемо, що відстань від точки М0 до прямої L – це є що таке? Модуль відхилення точки М0 від прямої L. Да? Відстань від точки М0 до прямої L – це є модуль відхилення. Ну, насправді є задачі, які ви можете легко і просто розв'язати, застосувавши відхилення,
А якщо ви будете, якщо ви не будете застосовувати відхилення, то ви їх будете розв'язувати довгою нудою. Ну, як приклад такої задачі, задача така. Задано пряма L і дві точки, А і Б, на площині. Треба з'ясувати, чи перетинає пряма L відрізок АБ. Тобто, ось у вас є пряма і є дві точки А і Б. Вони можуть бути такий варіант, а може бути ось такий варіант. Да? Треба з'ясувати, чи перетинає пряма L, ось наша пряма L, відрізок АБ. В одному випадку вона не перетинає, в іншому випадку вона перетинає. Да? І от як відрізнити один випадок від іншого? Ось така красива, цікава. Роздивитися два відхилення. Якщо відхилення буде і більше, і менше, то буде так. Ну, на практиці ми побачимо, насправді тут, так, да, ну, вся справа з відхиленням, правильно, і зі знаками. Тобто десь ось тут знаходиться точка О, початок координат. Да? Неважливо де, десь знаходиться початок координат. Так от, в цьому випадку, коли не перетинає, то відхилення точки А від прямої L і точки Б від прямої L будуть мати однаковий знак. Да? А в цьому випадку відхилення буде мати протилежний знак. Якщо ви спробуєте розв'язати цю задачу в інший спосіб, тобто в інший спосіб це який? Це, наприклад, скласти рівняння прямої АБ, да? Потім знайти точку перетину прямої АБ з прямою L, а потім далі, там, наприклад, подивитися, в якому відношенні оця точка М, ну, наприклад, позначити точку М, в якому відношенні точка М ділить відрізок АБ. Да, і от тоді, дивлячись на це відношення, можна сказати, яким воно буде. Да? Якщо відношення додатнє, то відрізок перетинає, пряма перетинає відрізок. Якщо відношення від'ємне, то, мабуть, пряма відрізок не перетинає. Але це все буде довго, набагато простіше, от саме через відхилення.